Знаєте, я для того, щоб одразу дати відповідь, я подивився на опитування. Ніби, знаєте, зараз було популярно критикувати коаліцію, бо 60 там, з лишнім відсотків її не підтримує, а всього 31 підтримує. Але я зараз скажу таку фразу, яка абсолютно відповідає нашій позиції партії «Батьківщина» і фракції «Батьківщина». Ми будемо останні, хто вийде з коаліції. Але тобто ми не дамо бути, що з коаліції повиходять. Але ми не дамо бути коаліції фіговим листком імітації реформ. Оце відповідь, яка фактично сконцентрована, дає відповідь на всі питання, чому в тому числі і в цій залі, як і в сесійній залі, отакий розклад голосів.